Не посідає серед цих регіонів перше місце, але є проблеми так само десь всередині. Ну, ми отримаємо звіт на днях повний, і там будуть всі ці області. Але я хочу сказати, що це Сумська область, це Полтавська область. Я знаю, що є проблеми навіть у Львівській області, так само є проблеми в Чернівецькій області, є серйозні проблеми в Дніпропетровській області. Якоїсь логіки в цій різниці, по суті, немає. Там дещо інша ситуація. Там хто що був гаразд, скажімо так, не вирішувати на рівні місцевої ради НКРЕ і Міністерства енергетики, то власне там зловживали, там і використовували.